Якщо він 3 роки займався з дітьми, які на 2 роки старші його, то це, напевно, якийсь показник. Так, каже про футболіста Володимира Брашко його тренер Іван Богатир. Чоловік виховував юного гравця національної збірної України у запорізькій футбольній школі «Металург». Каже, Володимир був золотою дитиною. З перших днів роботи з Володимиром було помітно, що це дійсно унікальна дитина, унікальний хлопець, як по спортивній часті, так і по людським качествам. Навіть якщо я зі своєї сторони щось там не догледів, щось не доказав, він сам це все додумає, допрацює. Іван Богатир тренував Володимира з 2011 року. Каже, майбутній півзахисник тоді грав із підлітками, що були на рік старше за нього. Ну, потенційно випуск його, це хлопці 2002 року народження. Ну, займався і в Київ переїжджав от хлопці, які були на рік старші. Він хоч і був на рік молодший, ніж ті хлопці, які в мене займалися, але він був бойовою єдиницею. Іван розповідає, зв'язок зі своїм вихованцем підтримує і досі. Слідкує за його кар'єрою та вітає з новими досягненнями. Нині ж за новою грою Володимира у складі збірної проти Словаччини спостерігатимуть і юні футболісти. Костянтин Несторов каже, гру дивитиметься з батьками. Я ігри дивлюсь і карточки збираю. У мене є карточка з Володимиром Брашко. Буду підтримувати саме Володимира. Кричать, щоб всі сусіди помітили мене. Дудка є, яка дуже сильно, ну, дуже сильно, в мільйон раз. І ще у мене є хлопівки. Я прогнозів не даю, тому що футбол така річ, ви ж бачите, як саме головне, що за що його люблять, що це непередбачуваність. Тому я ніколи не роблю ні прогнозів. Хочеться, я ж говорю, побачити гру перш за все. Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Данило Войтовський, Суспільне, новини Запоріжжя.